вечір четверга. Підводимо підсумки дня, що минає. В ефірі Бесарабія ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. Перезавантаження роботи виконкому Білгородністровської міської ради. Що нового? До порту в об'їзд. Через постійні вібрації від руху транспорту у Акерманців руйнуються будинки. Офіцери з позивними «Ровер», «Черепаха» та «Артист» відвідали щедрий Бесарабський край. До Білгородністровського прибули мощі Святого Миколая. Далі про ці та інші події розлогіше. Ще й місяця не пройшло, як у Білгородністровському сформували нову команду виконавчого комітету та міської ради. Нині начальники всіх структурних підрозділів звітують щодо перших результатів роботи. Керуючий справами виконкому Сергій Гафійчук розказав, як планує організувати роботу свого відділу. Подробиці далі в сюжеті. Свою прес-конференцію Сергій Гафійчук розпочав із того, що нагадав про основні функції та завдання на посаді керуючого справами виконавчого комітету Білгородністровської міської ради. Дотримання регламенту роботи, діловодство, керівництво діяльністю архіва, реєстра виборців, центр надання адміністративних послуг та звернення громадян і не лише. Це все, що входить до його компетенції. Ще одним із однієї з функцій роботи управділами – це руководство комиссией или рабочим органом по присвоению почетного звания, почетного гражданина города. Щодо чисельності членів виконкому, то тут, як зазначив Сергій Гафійчук, остаточне слово за депутатами міської ради, котрі можуть вносити пропозиції та коригувати склад і кількість цього органу влади. На сьогоднішній день пропонується ісполкому, да, там є в проєкті деякі зміни. В частності, предлагается, скажем, у нас на сегодняшний день в структуре есть отдел по транспорту, так, ну, одним словом назову, по транспорту. Предлагалось в проекте исполкома его сделать сектором и перевести в управление экономики. В процессе обсуждения сейчас уже на сессию предлагается изменение, чтобы это был сектор, но чтобы он был в составе УЖКХ. Зміни очікуються і у відділах у справах сім'ї, дітей та молоді, і спорту. Вже зовсім скоро це буде одне управління. Певні корективи внесуть і в роботу відділу управління праці та соціального захисту. Відтепер, як зазначив Сергій Гафійчук, згідно чинного законодавства, лише мер своїм розпорядженням зможе приймати та звільняти на роботу, а не керівник відділу, як це було раніше. Що стосується роботи муніципальної державної архітектурно-будівельної інспекції, то тут остаточне слово щодо її діяльності за Києвом. На сегодняшний день внесено в структуру, которая была рассматривана в исполкоме, упущен был момент, то есть газ был предусмотрен в составе архитектуры. И сейчас на сессию уже есть предложение о том, чтобы разделить, то есть в проекте решения сессии уже есть предложение к этому проекту, именно два человека в состав инспекции ГАСК, они будут отдельно от архитектуры. Звернув увагу Сергій Гафійчук і на роботу Центру надання адміністративних послуг, що сьогодні надає біля 270 послуг, якими користуються не лише акерманці, але й мешканці району. Уже місяць, як працюють ще з новою услугою, це прийом документів на реєстрацію права власності. У середньому лише з даного питання працівники Центру надання адміністративних послуг обслуговують близько 20 осіб в день. Щодо планів на майбутнє, то тут, як зауважив Сергій Гафійчук, конкретики поки нема, бо нині ще треба повністю розібратися із тими проблемними питаннями, що накопилися від попередників. Однак перше нововведення, керуючись справами виконкому, вже оприлюднив. На сьогоднішній день вже підключений телефон, 60156 телефон. Готовится распоряжение о том, чтобы оно именно каким образом будет работать этот телефон. Вопросом предварительно это предварительно то, что есть, это в частности будут вопросы, связанные с коррупцией, обращением граждан по поводу коррупции в органах, в депутатском корпусе, городской совет, исполнительный комитет, коммунальные предприятия, возможно. То есть это как бы один из потоков вопросов, что будет связано на этой горячей линии, будет разбираться. Планується, що гаряча лінія запрацює вже з наступного тижня. Тетяна Бажанар, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. Карла Маркса і театральна – це основні дві дороги, через які великогабаритні автомобілі можуть потрапити на територію Білгородністровського порту. Через постійні вібрації від руху транспорту у місцевих жителів руйнуються будинки. На черговому засіданні виконавчого комітету посадовці міста думали, як заради цій проблемі.
що вирішили, розкаже Тетяна Карпенко. Фури массой более 10 тонн, проезжающие по улицам, разрушают дома и дороги. Это острая тема, которую подняли жители района совхоза, что в Белгород-Днестровском. Улицы Карла Маркса и Театральная. Через них проходит немалый поток грузовых автомобилей, движущихся в порт из Одессы. На основании обращения граждан и с целью обезопасить находящихся там школа, сад и монтажный дом, мы просим поддержать проект решения. Запретить движение транспортных средств по 10 тонн по улицам Карла Маркса и Театральная. Автомобили выходят из порта, они не могут развернуться на совхозе, там дальше с развязкой. Проезжают до переезда на Карла Маркса и по Театральной выезжают на Одессу. Это круглые сутки, шум. Этот вопрос поднимали не один раз на сессиях городского и даже областного совета. Но решение данной проблемы пока не поступало, рассказывает Анатолий Гончурин. Он не понаслышке знает, какие проблемы влекут за собой большегрузы. Поэтому и инициировал вновь внести эту проблему для рассмотрения в повестку дня. Также предложил варианты решения этого вопроса. Решение вопроса таково: или сделать круг на совхозе, именно вот как на 7-м километре, или договориться, да, или договориться с Лобановым, или с Орловой, и 350 метров досыпать жестой от турецкой фирмы «Металл», «ArcelorMittal», мимо РЭСа до заправки «Бурлак» Борис Иванович. 350 метров, это можно легко, реально решить, без вложение бюджетных денег, а на уровне вашей, Анна Федоровна, Лобанова и тому подобное. Вот это решение. Или делать вот этот круг, развязку именно на совхозе, где Приморская. Как отметила Алла Гинок, этот вопрос нужно согласовывать с портом. Поэтому на данный момент отменить движение большегрузных автомобилей горсовет пока не вправе. В связи с этим заседающие приняли решение отправить его на доработку, создав при этом необходимую комиссию. Горожане надеются, что результат не заставит себя ждать, и он будет в их пользу. Ну, вы за то, чтобы просто разрешить еще раз, да? Да, создать комиссию, и в ближайшее время это вопрос актуален. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ. Прокуратура області перевіряє діяльність човнової станції на Дністрі. В Одеському апеляційному господарському суді оскаржено рішення суду першої інстанції щодо забудови земель на березі річки Дністер, які надали в оренду товариству під розміщення човнової станції. Прокуратура вимагає розірвати договір та стягнути шкоду у сумі майже 500 тисяч гривень, завдану нецільовим використанням земельної ділянки. Установлено, що на ділянці водного фонду площею понад 7 гектарів здійснювалося непередбачене угодою капітальне будівництво котеджних будинків. У грудні цього року господарський суд області у задоволенні позовних вимог прокуратури відмовив, однак працівники відомства подали апеляцію. Офіцери з позивними «Ровер», «Черепаха» та «Артист» відвідали щедрий Бессарабський край. Зустрілися із тими, кого чули лише по телефону, а також зі своїми бойовими товаришами. Не оминули і навчальні заклади Білгород-Дністровського. Про що говорили та що розказували – дивіться далі в сюжеті. Ще зовсім недавно вони захищали кордони нашої країни на сході держави. Нині, за запрошенням голови районної адміністрації Михайла Тітарчука, навідалися до Білгород-Дністровського. Завітали до районного ліцею, де зустрілися із його вихованцями, відповіли на всі запитання. Стоячи гучними оплесками, учні районного ліцею вітали тих, хто ціною власного життя боронили цілісність України. Вони вперше на Бессарабській землі – офіцери-добровольці із позивними «Ровер», «Артист» та «Черепаха». У кожного своя життєва історія, але єдине прагнення – побудувати нову державу. Микола Полторак, одесит, каже, що війна його змінила, бо саме там він побачив, як люди повністю віддаються за ідею. Хотілося б зробити нормальне наше государство, в якому б жили наши дети не как рабы, а как свободные люди, которые не бегали
перед кем-то унижаться на поклоны, там, чтобы что-то добиться или какую-то даже бумажку получить. Вдома на нього чекали дружина та четверо дітей, задля яких він і пішов в АТО. Сьогодні доброволець із вдячністю згадує про підтримку військових Білгород-Дністровським районним ліцеєм, який у жовтні 2014 року допомагав бійцям 3-го спецназу Кіровоградського полку словом і ділом. У свою чергу голова районної адміністрації каже, що саме такі зустрічі здатні виховати справжніх патріотів України. Треба совмістити не просто культурне мероприятие, а також патріотична ціль – це об'яснити нашему молодому поколению, что вообще такое война на Востоке. И есть такие герои, которые защищают, благодаря им у нас мирное небо. Окрім зустрічей із учнями, хлопці вже встигли відвідати і артилеристів, котрі нещодавно прибули до Білгород-Дністровського на місце постійної дислокації. Я с ними познакомился впервые здесь у вас. Вот. Я слышал, я с ними разговаривал по телефону, по связи, но я никогда не знал, кто это, в лицо этих людей не видел. И здесь мы познакомились, и здесь я узнаю, что я вот этот человек наводил артиллерию, он другой человек подавал снаряды, а я был корректировщиком. Андрій Чупахін з позивним «Черепаха» каже, що, на жаль, умови, в яких нині перебувають артилеристи, не надто комфортні. Але для військових це нічого, бо вони звикли всюди облаштовувати для себе місця. Це воєнні, вони приїжджають на місце, де угодно приходиться жити. Ти приїжджаєш в поле, ти викапуєш собі бліндаж, ти як-то оборудовуєш, як-то все робиться. Війна цьому учить. І, тобто, да, условия не хороші, не ідеальні, ну, в принципі, жити можна. За фахом Андрій – юрист, однак ця справа йому не припала до душі, а тому і віддав перевагу військовій справі. Я пішов воювати за справедливість, я вам чесно скажу. Я не хотів об этом говорити дітям сьогодні, але я не увидел там справедливості. Там дуже великий бардак в армії, предательство процвітає, і контрабанда, і багато інших моментів. Понимаете, и будучи ты вот уже как военный человек, тебя стреляли, ты стрелял, и понимаете, ну это сложно сейчас смотреть, очень тяжелая ситуация в стране, ты хочешь что-то изменить, а ты не можешь. Про війну як спільну ідею боротьби проти ворога говорить і Костянтин В'югін з позивним «Ровер». Сьогодні на його грудях висять ордена і медалі, але доброволець особливо ними не хизується. Нас завжди заставляют, наверное, говорить, что это не война, это спецоперация. На самом деле это война, и война, она связана с осознаванием, точнее, с пониманием следующего, что на войне кто сейчас? Одни патриоты. Вот добровольцы, патриоты, в том числе и военные, хоть они и кадровые, они все равно патриоты. Чоловік каже, що саме війна показала, наскільки український народ – справжні патріоти своєї країни. Тетяна Бажанар, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ. Подарунки від Святого Миколая. До свята залишаються лічені дні, а у Білгород-Дністровському вже думають, як будуть вітати біженці, які досі проживають у санаторіях Сергіївки. На черговому засіданні робочої групи з питань вимушених переселенців адміністрація санаторію Санітатя просять допомоги цим людям із інвалідними візочками, які вкрай необхідні. Які ще наразі є проблемні питання, розповість Тетяна Карпенко. На столе уже виднеются новогодние украшения, а в кабинете царит рабочая атмосфера. Заседание по вопросам переселенцев проходит, как обычно, по четвергам. Несмотря на насыщенный график и подготовку к предстоящему празднику Святого Николая, члены рабочей группы собрались, чтобы разобрать очередные проблемные вопросы, которые волнуют беженцев. Всего 171 человек. Понимаем, да, что санитарии не остались. Да. Детей 32. Инвалидов 72. Созванивалась я с администрацией этого заклада для того, чтобы уточнить вообще, как у них обстоят дела. Вы знаете, негатива я не услышала. Сказали, что на сегодня, вот спустя этих полтора года, они в принципе справляются. Конечно, хотелось бы коляски для инвалидов, потому что их не хватает. Но тем не менее, для душек они сделали подъезд, то есть людям уже удобно. А сколько коляс вы интересовались? Сколько? Вы знаете, я не спросила. Ну, если 72 инвалида, то... То есть, в принципе, я говорю, как с питанием стоят дела? Они говорят, все. Люди платят. То есть, получается, мы добились того, что согласно установке не оплачивают. В принципе, каких-то пожеланий, каких-то вот проблемных вопросов мне не было высказано.
Я думаю, что это, слава Богу. Как отметила Людмила Муржа, на данный момент в школах учатся 89 детей-переселенцев и 10 в дошкольных учреждениях. Что касается необходимых канцелярских принадлежностей, то у ребят все есть. Начальник отдела образования отметила, что в эту субботу Совет лидеров ТИРАС планирует поздравлять деток с Днем Святого Николая. Знову виїжджаю з подарунками, з речами, з концертною програмою, з тим, щоб привітати всіх дітей-переселенців із Днем Святого Миколая. По словам Татьяны Вязовых, в городе на данный момент проживает 152 человека. Проблем как таковых не возникало. Кто нуждается в одежде, то в Центре социальной службы Белгород-Днестровского есть возможность ее получить. В детском доме сейчас находится 29 детей. Одного малыша уже усыновили, и он уехал за пределы города, рапортуют члены комиссии. По этой теме сегодня в суде еще рассматривали подобный вопрос, но решение пока еще не вступила в законную силу. Карина Александровна, ребенок, который был оформлен в приют в Центре социально-психологической реабилитации в связи с тем, что мама находится на лечении в психбольнице, так продолжает там пока находиться. Нынче, как отметили члены рабочей группы, вовсю проходит подготовка к Дню Святого Николая, который состоится уже в эту субботу. Ведь улыбка на лице ребенка – это самая лучшая благодарность в мире. А в субботу у нас полностью день занят, вы знаете, ярмарка. Будьте готовы, чтобы все было хорошо, чтобы ответственный там, кто в каждом, в школах ответственный есть, учебных заведениях есть. Три учебных заведения участвуют, и четвертая выпечка занимается. Хорошо, в концертной программе три заведения заняты, все. И сценарий я готова. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ. Вівці не винні. Прикордонники виявили молдавського пастуха, який заблукав із отарою на території України. Стражі кордону Білгород-Дністровського загону затримали за 50 метрів від державного рубежу одночасно понад 200 порушників. Під час патрулювання прилеглої до кордону території від молдавських колег до прикордонників відділу Підгірне надійшла інформація, що в бік українсько-молдавського кордону рухається отара овець. Завдяки спільній взаємодії прикордонний наряд швидко відшукав порушників, які саме перетнули кордон в Україну. На пастуха громадянина Молдови склали адміністративний протокол, а отару, в якій було більше 240 овець, та кіз передали власнику. Бажали збагатитися за чужий рахунок. У Болграді двоє невідомих в масках металевим прутом завдали кілька ударів по тулубу чоловіка, а у жінки вирвали з рук сумку, в якій було більше 25 тисяч молдавських лей, 5 тисяч доларів США, 178 тисяч російських рублів та 65 тисяч гривень, а також мобільний телефон. З вкраденим нападники зникли у невідомому напрямку. Для розкриття цього злочину ізмаїльські правоохоронці задіяли службового собаку, який взяв слід і вивів працівників поліції на територію занедбаного заводу, де були виявлені речі нападників. Протягом декількох годин особи всіх зловмисників встановили. Затриманими виявилися мешканці Болграда. За вчинений злочин підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Зберігайте гроші в ощадній касі. Популярне колись гасло сьогодні може стати причиною фінансових втрат. Адже нерідко чуємо про те, що якийсь із банків припинив роботу. Що необхідно знати, аби і зберегти, і примножити нажиті капітали, дивіться у наступному сюжеті наших колег із столиці Придунав'я. Очередная встреча на факультете финансовой грамотности в Измаиле. На этот раз на нее пригласили людей мудрого возраста, которые, к сожалению, в условиях современного финансового рынка могут не уследить за всеми новостями. Специалисты советуют, чтобы избежать неприятностей, необходимо проверять всю информацию, предоставленную компанией, и, вспомнив народную мудрость, не гнаться за журавлем в небе. Количество банков уменьшается. Я в 95 году пришел, было 278 банков. На начало прошлого года было 186. За эти неполные два года с рынка Украины ушло больше 60 банков.
Факультет финансовой грамотности открыли на базе придунайского филиала Межрегиональной академии управления персоналом. Организаторы запланировали провести встречи с руководителями банков, услугами которых пользуются измальчане. И первый вопрос, с которого началась эта беседа, касался доверия к банковским структурам. Не являются надежными. Доверия к ним нет. В связи с политическими и неполитическими движениями валют и всего этого. Вот понимаем, что банки на этом наживаются, на простых людях, на нашем доверии. Всегда, когда получается в стране какая-то революция или вот хаос, всегда появляется то МММ, то еще что, сколько людей действительно несли свои сбережения, собранные, может быть, по копейкам или еще, потом оказалось, что люди остались вообще без ничего. Поэтому люди, наверное, нашего поколения не доверяют банкам. Был момент, когда меня просто-напросто обманули. Подсунули договор, вернее, дополнение к договору, который я подписала, не зная о том, что я подписываю дополнение к договору. Государственные учреждения. Остальным банкам доверия нет, но иногда прокалываешься, не имея достаточной финансовой грамотности о работе учреждений банка. Большинство людей убеждены, что банк – это инструмент заработка денег. Именно поэтому в погоне за прибылью спешат туда, где дают больше процент по депозиту. Вопрос, откуда банк берет такие высокие ставки, никого не интересует. Главное, чтобы больше было. У нас появляются какие-то свободные деньги. Мы думаем, куда их разместить. Под подушкой держать. Вот, кому-то одолжить, детям отдать или накопить на старость, к сожалению. Мы не молодеем с каждым годом. Это я не вас в упрек, а это аксиома жизни. Необходимо разбираться в том, что предлагает банк, и выбирать для себя то, что удобно и надежно. На факультете финансовой грамотности были рассмотрены несколько направлений, которые помогут сделать правильный выбор. Первое, наверное, это удобство, то есть близость нахождения финансового учреждения, то есть банковского отделения, где вы можете осуществить платежи коммунальные. Это первое. Второе, это стоимость услуг этой, потому что в разных банках свои тарифы на прием коммунальных, в частности, платежей. Третье, это, наверное, качество обслуживания, то есть есть ли там очереди, как вам относятся сотрудники банка, как оперативно проходит обслуживание, как вам внимательны. Это тоже сегодня, наверное, немаловажно. Вот. Вот, наверное, три основных таких посыла, которых можно выбрать. Вам это уже не особо опираясь. Я еще, может быть, начну четвертый посыл. С учетом ситуации, которая происходит в сфере банковской, то есть банки банкротятся. То есть, чтобы не было таких ситуаций, что банк уже на грани банкротства, вы пришли, заплатили коммунальные платежи, а этот банк не перегнал на другой банк. Финансовая грамотность и финансовая культура становятся очень актуальным вопросом для людей разного возраста. Насколько такие факультеты востребованы сегодня, рассказали участники встречи в придунайском филиале МАУП. Нужен, может быть, даже нашему возрасту нужен, поскольку действительно время уходит вперед, все меняется, а мы потихоньку стареем и не успеваем догонять, поэтому это нужно. Это действительно нужно для людей, только вот если была правда, честность, вот этого чего не хватает нашей стране. Обязательно. Необходима финансовая грамотность абсолютно всем, а пенсионерам тем более. Очень нужен, особенно поколению, которому за 40, потому что даже сегодня был по телевизору эфир, и там показали, что молодежь намного грамотнее. Это очень даже актуально, поскольку люди, потеряв доверие вообще к банковской системе, все равно жизнь продолжается, есть какие-то, может быть, или достаточные денежные средства, которые человек откладывает. Ему бы хотелось знать, как можно их сохранить, а может быть даже и переумножить, потому что инфляция съедает все, что человек сегодня зарабатывает. Свою следующую встречу участники факультета финансовой грамотности столицы Придунавья проведут с профессионалами, которые научат слушателей самостоятельно определять степень надежности финансового учреждения. Марина Талько, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
У водоймах Бессарабії побільше й риби. Рибодобувні підприємства Кілійського району планують запустити 86 тисяч цього літок товстолоба в озеро Китай. А ось в озеро Сасик – 750 тисяч мальків товстолоба і 450 тисяч коропа. Нагадаємо, 17 жовтня в рамках проєкту з відновлення водних біоресурсів Одеської області в Дунаї випустили більше 2 тисяч мальків сімейства осетрових – севрюги. Фахівці констатують, що у мальків елітної породи, яких виростили штучним способом, слабкий імунітет. Тому, як правило, в природному середовищі виживає лише 50% із них. Проблему відтворення водних біоресурсів недавно розглянули на нараді в місті Рибалок – Вилкове. Говорили про те, що поповнювати запаси фауни необхідно як зарибленням водойм мальками, так і відновленням природних нерестовищ, повідомляє інтернет-видання «Траса Е95». І в продовження вчорашньої теми про Плюшкіних. Виявляється, в Білгород-Дністровському є ще одна людина, яка увесь мотлох приносить додому та складає його навпроти своєї квартири. Ця жінка живе на 4-му поверсі в одному із будинків по вулиці Перемога. Та ніяк не може помиритися зі своєю сусідкою. Розлогіше в наступному сюжеті розкаже Олена Малоіван. Історія Тетяни Федорівни триває вже 17 років. До суду, поліції та прокуратури жінка ходить як на роботу. Вона разом з чоловіком працювала на гемопласті. І 18 років тому отримали квартиру у будинку номер 4 по вулиці Перемога. Раніше їх квартира була як гуртожиток. В 4 кімнатах жила їх родина, а в 5-ту вселили ще одну жінку. Здавалось, усе добре, якби не сусідка, з якою у них триває справжня війна. Зі своєю проблемою жінка прийшла ще й на прийом до мера. З надією, що тут її зможуть допомогти. Я по поводу жилля, Криворот. Я сусідка, я Прикопченко. Метеор, я не знаю, прийшла ще до вас. Може, хоч ви поможете, як то мені. Я не знаю, що вже робити. Не знаю, що робити, скільки годи. І дали квартиру. Іди в квартиру, живи, ні, хоче, що в мені квартиру. Скільки ходила, узаконьте мені хоч ті двері, що я поставила, щоб я могла розмінятися і що зробити, уйти одному. Я не можу нічого, ніхто нічого не може, я не знаю, що робити. Біля квартири Тетяни Федорівни стоїть купа сміття та жахливий сморід. Аби онука жінки не бачила цього жаху, її донька із чоловіком винаймають неподалік від бабусі квартиру. Анастасія розповідає, що добре пам'ятає ті часи, коли почались ці суперечки між сусідами. Та не хоче, аби її дочка теж росла в цих умовах. Мы когда приходим к бабушке, не можем пройти нормально, спокойно, потому что постоянно туда-сюда бегает соседка, а летом она еще и голая ходит. Смысле, полностью? Да, только в одних трусах. Вот. И как бы очень воняет, коридор вообще в ужасном состоянии. Вот ребенок практически все время, когда приходит к бабушке в гости, постоянно нюхает эту вонь, вот, видит это ужасное состояние коридора. Місцева влада у рішенні цієї проблеми лише розводить руками. Мовляв, у них немає повноважень, аби виселити сусідку Тетяни Прокопченко лише через те, що в її помешканні антисанітарія. Спеціалісти кажуть, що наразі Любов Криворот стоїть на обліку у психіатричній клініці. Однак вона не загрожує суспільству і її можуть лікувати лише з дозволу рідних. Психиатр может решить вопрос о том, чтобы принудительно ее лечить. Ну. Это относится, к примеру, к Лебедевой, к Криворот. Но у нас психиатр этим не хочет заниматься. Это или родственники, или психиатр может сделать. Обратиться, скажем, в суд, чтобы ее поместили на лечение. Это действительно вот может обратиться к человека. Психиатр, но когда диагноз будет то, с тем диагнозом, который у нее... Ни один врач не возьмется на себя ответственность и пойдет давать ее на принудительное лечение. Суды обращаются к психиатру на принудительное лечение, но когда диагноз действительно, когда он асоциальный человек, ну, с таким, ну, это там у каждого, ну, не у каждого есть там заболевания, людей есть такие. То есть изолировать они не имеют права? Аби сморід з коридору не доносився у квартиру, Тетяна Федорівна поставила двері. Однак її сусідка підпалила їх, потім жінка встановила інші. Любов Криворот це дуже дратує, і вона щоразу звертається до міліції та юстиції у пошуках підтримки та розуміння. Просто задати вопрос, как бы, нашим или чиновникам, или той же юстиции, или той же прокуратуры, когда они говорят убрать двери, то есть той зимой мы трое суток жили у мамы, потому что у нас не было света, мы в 11-м доме. Mm-hmm. Вот, и мы пришли к маме. Как нам убрать двери, если, ну, это все будет идти сюда, как бы ребенок не бегать, не
и убрать двери. Ну, то есть, как бы хоть один пришел и посмотрел, что здесь творится. Здесь творится ужас. Они на бумажках написали, как бы словами сказали, а прийти посмотреть действительно, как то вообще, какая ситуація, какое положение. Чи довго триватиметься епопея з боротьбою за квадратні метри між сусідами? Та скільки разів ще Тетяна Федорівна буде звертатися до місцевої влади, покаже час. Олена Малайван, Андрій Романовський, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ. Віряни Білгород-Дністровського вранці 17 грудня зустрічали мощі Святого Миколая, які привезли до храму Іоанна Новогосочевського із Одеси. Подія співпала зі святом святої великомучениці Варвари. Наша знімальна група не залишилась осторонь цієї події і теж пішла до церкви. Олена Малайван розкаже більше. Сьогодні, в праздник святої великомученці Варвари, в храм Іоанна Новосачевського прибули мощі святого святителя Ніколая. І всі православні християни Білгород-Дністровського зібрались в церкві для того, щоб помолитися, почтити пам'ять і приклонитися к святиням. Тетяна Ивановна живет в селе Салганы. Женщина узнала, что в Белгород-Днестровске привезут мощи святителя Николая и пешком пришла в храм, чтобы помолиться и преклониться к святыням. Она рассказывает, что очень часто ходит в церковь. Только здесь она чувствует умиротворение и легкость на душе и силу Божью. Со слезами на глазах женщина вспоминает случай, который произошел в их семье давно. Должны все ходить в церковь, и от малой до великой надо прививать любовь с детства. Вот. Ну, как вот, или чувствовать, или рассказывать. Но еще был такой историй, раньше же не так ходили в церковь. А вот моей дочке подарили детскую Библию, привезли. И вот был такой случай тяжелый, и дочка мне сама вот маленькая была, но она почему-то принесла эту детскую Библию. Мама, читай, читай. И мы читаем со слезами, вот знаете, как вот оно бывает. Я сильно заболела, и вы знаете, стало легче, вот так прямо развиднется, вот так все, и стало все хорошо. Приезд мощей святителя Николая для кирманцев – большой праздник. Николай Павлович рассказывает, что старается не пропускать праздники и воскресенья, чтобы посетить церковь. Раньше его семья ходила в Свято-Георгиевский храм, а сейчас, после переезда, они с супругой прихожане храма Иоанна Нового Сочавского. Мужчина участвовал в стройке любимой церкви и помнит, как не было ни окон, ни дверей, а здесь велись богослужения. Сегодня светлый у нас красивый день праздничный. Святитель Николай посетил нас своими мощами. Нас грешных. И слава Богу за все. Правда, говорят старцы, не люди идут к святым мощам, к святым, а святые угодники к нам приходят. И слава Богу за все. Вот. Радостный день сегодня. Мощи святого Николая Чудотворца в Белгород-Днестровске привез благочинный храмов Одесской епархии Павел Полищук. Как рассказывает протоиерей Павел, мощи святителя Николая почивают в городе Бари, куда приезжают большое количество людей, чтобы помолиться и преклониться к святыням. Теперь же эту возможность имеют и акерманцы. Сегодня частица мощей прибыла в город Белгород-Днестровск, и здесь каждый имеет уникальную поистине возможность поклониться, помолиться, и мы верим, что святитель Николай здесь, и он слышит каждое моление, исходящее от чистого сердца. Это событие приурочено к празднику святителя Николая, который мы сегодня уже в преддверии этого праздника. Как рассказывает протоиерей Павел, святитель Николай – покровитель путешествующих. Но к нему могут люди обращаться с любыми просьбами, особенно те, кто лишен справедливости. Главное – обращаться к святому искренно и с чистым сердцем. Искренняя благодарность отцу-настоятелю, протоиерею Рустиху Выходцеву за прекрасный храм, который сегодня построен благодаря многим добрым человеческим сердцам, но в первую очередь его усердием. Видно, что отец Рустик вкладывает поистине здесь свою душу, ложит на алтарь служения Богу и свою собственную жизнь для того, чтобы украсить этот древний прекрасный город еще одной молитвенной лампадой, этим замечательным храмом. Низкий поклон и Божьей помощи по молитвам святителя Николая отцу протоиерею Рустику Выходцу. Напомним, что мощи святого Николая будут пребывать в Белгород-Днестровском до 28 декабря. Ежедневно в церкви Иоанна Нового Сочавского перед мощами будут проходить акафисты молебны. И все желающие могут прийти в эти дни помолиться и преклониться к святыням. Елена Малайван, Анатолий Лук'янчук, Бессарабія ТВ.
Такими були новини дня, що минає. А ми побачимося з вами вже завтра, як завжди, на телеканалі Бесарабія ТВ о 18 годині. До зустрічі!